Продовжимо програму. У другій частині поговоримо про корупцію в Україні, а також про те, як з нею боротися. Сьогодні у стінах Києво-Могилянської академії відбувся круглий стіл на тему корупція як основна перепона на шляху до Європи в контексті рекомендацій ГРЕКО, організаторами якої були Асоціація інституцій громадянського суспільства «Діалог з владою», об'єднання «Euro-Up Ukraine» та видавництво «Увага» за підтримки Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. І зараз учасників цього круглого столу ми чекаємо в нашій студії, оскільки круглий стіл закінчився буквально півгодини тому, але в нас вже є один з учасників круглого столу з питань боротьби з корупцією. Та Юрій Ноєвий, наш гість сьогодні, депутат Києво-Волради, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Також очікуємо Дмитра Філіпчука, голову Всеукраїнської профспілки працівників галузі земельних відносин, Марію Колесник, координатора Асоціації інституцій громадського суспільства «Діалог з владою». Отже, Юрій, також Віталій Іщенко, кореспондент газети «Наша Вас». Сподіваємося, що побачимо. Сподіваємося, що вони встигнуть до кінця нашого ефіру. Отже, Юрію, ми хотіли би, що ми продовжили з вами тему, яку ми розпочали в першій частині. Ви знаєте про ситуацію навколо 12-го хлібзаводу в Києві. Так, працівниці, які оголосили голодування. Більшість з працівниць – це жінки, які самотужки виховують дітей. І, власне, єдина годувальниця – це жінка. Сьогодні ми безліч таких історій могли би перерахувати. Але все питання, як буде вирішено цю ситуацію? Чи буде закрито завод? Чи... Насправді працівниці розраховують на свою перемогу. І чи є в цій ситуації корупційна складова, я би так запитав? По-перше, доброго вечора. Хотілося б у першу чергу сказати, що справді корупція – це основна перепона на шляху євроінтеграції, взагалі побудови в Україні нормального суспільства. Всі ми цього хочемо, звичайно, тим більше, що багато українців за цю незалежність боролися. Сьогодні йдеться про корупцію як, по суті, про основну технологію заробляння великих грошей. Тобто сьогодні, умовно кажучи, якби до корупційного корита дорвалася там 80-літня бабуся, вона була б мільярдером за підсумком фінансового року. І один із прикладів такої корупції, по-перше, корупційного перерозподілу ринку хліба у Києві. Це 100% вже ми маємо безпосереднє підтвердження від, я про це скажу, від підприємців. Про те, що величезне підприємство «Київхліб», яке годує хлібом весь Київ, а для українців хліб – річ дуже важлива, сьогодні закриває свої структурні підрозділи. Скандал стався на хлібзаводі номер 12, робітники якого, власне, звернулися до нас, до «Свободи» за допомогою. Я займався організацією всієї кампанії, яка стосується їхньої боротьби. Тому що, на жаль, наші робітники, вони не наскільки ще розуміють, що вони живуть в умовах кримінального капіталізму, що за свої права треба боротися. Ось, дуже приємно, що робітники не втратили надії, борються. Скажімо так, голодування – це вже певний крок відчаю. І я просто реально сподіваюся, що в Україні найближчим часом буде в таких ситуаціях менше голодувань, більше акцій прямої дії, тому що все-таки голодування – це така, ну, досить, ну, морально обтяжлива, але не наступаюча стратегія. В даних умовах, реальних умовах нашої корупційної держави, нашої роботи з державними органами, прокуратурою, там, районними державними адміністраціями і тому подібне, крок голодування цілком виправданий. Але чи є ефективний? Він ефективний, тому що, скажімо так, це ще раз привертає увагу і держави, засобів масової інформації і тому подібне. Ви розумієте специфіку роботи медіа, що про справу «Київхлібу», ну, не можна говорити щодня, там новини йдуть потоком, а питання не вирішується. Ну, за словами мітингарів сьогодні, давайте перевіримо з вами цю цифру. 14 хлібокомбінатів Київщини закрито, принаймні 8, та ще кілька перебувають під загрозою закриття. Що це за цифра? Справа в тому, що... Дивіться, «Київхліб», структурні підрозділи в Києві, закритий вже булочно-кондитерський комбінат, шостий закритий, хлібний цех на 12-му хлібзаводі, ще пару років назад закрили, здається, четвертий. Тобто, в принципі, «Київхліб» і інвестори його, вони не виконують сьогодні ні соціальних, ні інвестиційних зобов'язань, тому що, очевидно, якби вони їх виконували, не було б таких проблем. І для чого стратегічне підприємство для, власне, продуктової безпеки в Києві закривати
сказати, що українці стали менше їсти хліба, чи Київ він уже все перетворився на село. Кількість населення зростає, а хлібу немає. Більше того, я скажу, що цей хліб 12-го хлібзаводу, взагалі Київ хлібу, це якісний хліб без всяких домішок, розпушувачів і тому подібне. Ну, відносно дешевий соціальний хліб. Так, це соціальний хліб. Ви знаєте, що уряд Азарова, він же ж стримує ціни на соціальні сорти хліба. І мені цікаво буде подивитися десь станом на кінець, на осінь, як ці ціни виростуть. А вони виростуть, тому що хліб, який сьогодні, я просто вже, ну, напевно, з етичних міркувань не буду називати конкуруючий завод, другої марки, так, який все це завозить хліб на розпушувачах, які через два тижні, перепрошую, він не черствіє. Це таке яблука, які не гниють там і всі інші речі. Юрію, але чи можна говорити в даному конкретному випадку саме про корупційну складову, що є певні особи, які навмисно банкрутують так. державне підприємство, аби приватні підприємства вийшли на ринок, так. який був раніше зайнятий продукцією державних так. підприємств? Так, тому що йдеться про зловмисну діяльність директора «Київхліба», пана Череди. Якого ми... хочемо бачити всі студії. Хай, будь ласка, запрошуємо, хай він покаже свою позицію, та тому відкриті до діла. На зустрічі в Київській міській державній адміністрації. Єдине, що він взагалі міг пояснити по ситуації, яка склалася, це він сказав, що свобода заважає йому працювати. Ну, комусь попередники заважають. Ну, давайте теж не будемо звинувачувати людину в злочинній діяльності, адже все може зробити тільки суд. Справа, з задоволенням почуємо його позицію. Я підозрюю. І я не маю на те серйозні підстави, тому що економічного обґрунтування закриття ніхто не надав і ніхто ніколи його не надасть. Вивільнення причини не надасть. Вивільнених працівників, до речі, близько 400 людей. 420, що біля 400 документів. Поданих по закону тільки на 38 осіб, що їх законно вивільняють. А всі інші їх просто викидають на вулиці. І в чому корупційна складова? Тому що цей об'єкт умисно доводять до банкрутства. До мене, як до депутата обласної ради з Києво-Святошинського району, підприємці звертаються із проблемою. До нас приїжджає братва, яка нас змушує купляти хліб зовсім іншого заводу, а не хліб заводу 12, який працює в Святошинському районі. Прекрасно розумієте, про що йдеться. Більше того, за інформацією робітників, дирекція і всі відповідальні за збут продукції, вони сьогодні самі розривають контракти, із із розподільчими фірмами, які, власне, розвозять народу хліб. Тобто в Києві просто, ну, величезне підприємство топиться, і та сама ситуація є із Київмлином і тому подібне. Сьогодні ми будемо ставити питання про повернення у державну власність Київхліба і Київмлина. Це вже про Київмлин так кажу, що вже до нас приєднався Дмитро Філіпчук, учасник сьогоднішнього круглого столу. В Києво-Могилянській академії корупція як основна перепона на шляху до Європи. На вашу думку, яка саме корупція заважає Україні йти до Європи? І про що ви говорили в стінах Могилянки сьогодні? Ну, ви знаєте, принаймні близько 70 було учасників круглого столу, і були думки різні, різнонаправлені. Лунали і гасла і про люстрацію бувших людей, був партноменклатури, які там умовно, скажімо, таке явище, як корупція, по-іншому просто працювати не вміють. І були гасла і такі, більш ідеологічні. Були і доповіді доволі фахові, з конкретними пропозиціями. І ми дуже задоволені результатами цього круглого столу, і принаймні. А чому задоволені? Ну, по-перше, стало зрозуміло... Здивовані чи задоволені? Задоволені. Тому що 70 громадських організацій, фахівців зібралися в одному місті поговорити про корупцію, виробити певні якісь механізми, прийняти певну програму, прийняти певні звернення до Комітету Верховної Ради. Це, принаймні, результати доволі непогані. От. Ми дуже задоволені, що і, принаймні, цей захід, він мав такий доволі серйозний резонанс, в тому сенсі, що багато людей прийшло і трошки так запізнилися навіть по вашому запрошенню, тому що всі хотіли виступити і вирували емоції, і все так було доволі так емоційно і, принаймні, доволі експертно, і ми дуже задоволені. Пане Дмитре, ви очолюєте Всеукраїнську профспілку працівників в галузі земельних відносин. Ну, так. Мені здається, що на думку експертів, ну, принаймні, я просто читав, що саме земельні відносини – це одне з головних джерел корупції в Україні.
Знаєте, заперечте мені. Я вам заперечу, чому? Тому що, скажіть мені, будь ласка, а яка галузь в Україні не корумпована? Ви йдете в школу, ведете дитину в школу, ви змушені давати гроші на підручники. Ви йдете до медичного закладу, ви змушені давати гроші людині, там, лікарю, щоб він вас оглянув. Хоча в нас безплатна медицина, безплатна цей. Ні, ви так кажете, наче це така буденність. Ні, це, на жаль, в Україні буденність. До речі, назва Заходу, корупція як основна перепона на шляху до Європи, говорить. До речі, от в одному з доповідачів на цьому заході була чітка паралель. Тобто там, де в країнах, де рівень корупції такий ж самий, як в Україні, більший, це рівно було пов'язано з рівнем життя людей. Тобто, чим вища корупція, тим гірше живуть люди. І повинно українське суспільство повинно врешті-решт зрозуміти, що корупція – це всі явища. Це гроші, які дає там умовно шоколадку медичному працівникові. Це подяка вчителю. Це також корупція. Просто та корупція, це вона така, ну не така велика, а і багатомільйонні відмивання коштів на відшкодування НДС, те, що в нас зараз в країні відбувається повсякчасно, це вже більш великі масштаби. Ви знаєте, що за дослідженням, наприклад, в нас хто більше всіх заробляє на державні закупівлі в Україні? Ну, там я назову такі самі одіозні ім'я. Це на першому місці пан Ахметов, на другому місці це син Януковича Олександр. Так. І так далі, так далі. Там сьоме чи восьме місце це Кацюба Сергій, так, народний депутат України в партії районів також. І так далі, так далі. Ну, бачите, не як не вчителька, яка отримує шоколадку на 1 вересня. Ну, я маю на увазі взагалі ситуацію в суспільстві, так. Як це сприймається. А земельні відносини, є корупція і в земельних відносинах, точно така. Я ж не говорю, що в земельних відносинах, то ж саме є. Добре. Ну, фахівці, поки до нас приєднуються наші гості. Так, Марія Колесник. Марія Колесник, координатор Асоціації інституцій громадянського суспільства «Діалог владою». З владою та пан Віталій Іщенко, кореспондент газети «Наша версія». Вітаю вас, друзі. Дякую, що встигли на нашу програму. Я знаю, що дуже гарячий був круглий стіл. Замість 2 годин він протривав майже 3 години. Нас ледо відпустили. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от ми говоримо про те, що корупція як явище існує. І ви говорили про це під час дебатів, які відбувалися за круглим столом. Але який результат найголовніший? Чи можна це явище перемогти? Результат круглого столу чи результат вашої перемоги над корупцією в Україні? Ну, по-перше, ми ще не перемогли, і ми тільки на шляху до того. По-перше. По-друге, безумовно, чим більше таких заходів принципово буде, тим більше буде підвищуватися активність громадських організацій. Якщо та резолюція, яку ми прийняли за підсумками круглого столу, якщо на ту резолюцію піде так звана демократична опозиція, яка зараз в тому числі входить до Комітету Верховної Ради по боротьбі з корупцією і злочинністю, то відповідно нам вдасться створити дієвий механізм, який би дозволив би реально ефективно боротися з корупцією і з корупційними явищами. Можна сказати, що ця ситуація буде цікавим лакмусовим папірцем для так званої демократичної опозиції. Пані Марія, якщо говорити, ну, друга частина назви столу – це в контексті рекомендацій ГРЕКО, цієї поважної організації. Головні рекомендації для України і взагалі для країн, які розвиваються, чого саме стосуються ці рекомендації? Скажімо так, було красивих, якщо не помиляюсь, 13 пунктів рекомендацій Україні, з яких Україна тільки 2 виконала повністю, 1 чи 2 не виконала взагалі, інші частково. Які виконала? Смішні. Виконала смішні і досить, якщо щось і виконувалось, то, наприклад, замість протидії корупції кошти направлялися на створення електронних медичних карток і так далі, так далі. Тобто це, на думку владних структур, дуже цікавий інструмент для протидії корупції. Я можу конкретизувати. Конкретні смішні 2 пункти, які були виконані. Перший пункт – це навчання держслужбовців протидії корупції. За кордоном, за державні кошти. Так, да. І це перший пункт. І другий пункт був виконаний – прийняття програми протидії корупції в Україні на період з 2011 по 2015 роки. Це 2 пункти, які з цих 13 було виконано. Які ще пункти існують, 11 рекомендацій з ГРЕКО?
Можна я скажу? Да, пане. Да. Справа в тому, що ми запрошували правників, ми запрошували депутатів, які саме володіють аналітикою з цього питання. Але зараз до вас приїхали люди, які ми назвали на круглому столі польовими дослідниками. Польовими дослідниками є люди, які... ну, якби повертаються кожен раз до тих питань, які виникають, ну, коли ми, журналісти, наприклад, чуємо наших читачів. Які польові дослідження ви сьогодні тоді озвучували в стінах Майдану? Ну, можливо, цікаво буде з цього приводу, коли ми зацікавилися, яким чином ЄС нам пропонувала боротися з корупцією, то мені дуже цікаво було звернення до загалу українського, що люди, якщо ви бачите порушення, якщо ви їдете десь з нетверезим водієм, реагуйте. Реагуйте певним чином. Чомусь у нас якось так, з одного боку, ми всі незадоволені, коли відбувається те, що ми, от, журналісти, виявляємо в суспільстві, але якось воно є так цікавим для наших мешканців, які на це дивляться певним чином. Європейський Союз запропонував певний термін, який наше Міністерство юстиції переклало як «свистуни». Добре, що не стукачі, написали ми. Дякуємо пану Лавриновичу, що в цей раз цей документ був перекладений дуже швидко. Треба розуміти, і я розумію цих перекладачів, тому що буквально цей документ був оприлюднений. Називається він як третій звіт, який був... Групи держав Ради Європи проти корупції. Так. І наше Міністерство юстиції досить швидко переклало, а пан Чумак – це голова комітету Верховної Ради з питань протидії корупції, організованої злочинності, дуже швидко конкретизував саме ці питання, на які треба покладатися. І президент 4 чи 5 днів тому підписав той пакет документів, які нам подобається, як це працює. Розумієте? Ну, скажу від себе, що чим корупція відрізняється? Хабарництво від корупції. Коли ви даєте хабаря даїшнику, це називається хабар, але сержанту. Коли сержант передає це по всій драбині майору, майор, міністру, міністр, президенту, це називається корупція. Ну, і тому запитання до пана Юрія. Це вже корупційна вертикаль. Корупційна вертикаль влади. Пане Юрію, все ж таки, ще не від самих українців тоді залежить боротьба з цією корупцією. Вони будуть давати, значить, не буде ні хабарництва, ні корупції. Знаєте, справа не в тому, що корупція – це вже і хабарництво, це частина нашої культури, яку я пов'язую, до речі, із нашим досить довгим колоніальним становищем. Тобто, коли ти не маєш своєї держави, не можеш безпосередньо вирішувати якісь свої справи, ти намагаєшся знайти якісь ходи. Звичайно, да, повинні організовуватись, повинні боротися громадянський сектор, політичні партії і тому подібне. Але все-таки концентруватися треба на головних питаннях, на головних джерелах. Головні джерела – це структура власності в Україні. Це не певні якісь там поганий дядя на певне прізвище, все-таки суспільно-економічні умови, які тому сприяють. Це, в першу чергу, в Україні треба ставити питання про обмеження капіталізму, а про те, що приватна власність не така вже й свята, насправді, як виявилося. Коли вона, мені здається, і не є свята. Свята в кожного підприємця, навіть найбільшого, можуть забрати будь-який завод, якщо він змінить свою політичну орієнтацію. Це по-перше. По-друге, стратегічні підприємства треба повертати в державну власність. Перепрошую, не може бути одна людина власником цілих галузей економіки. Це все треба робити. І, в принципі, хабар даїшнику – це не хабар там за приватизацію якогось заводу. Тому що соціальні наслідки, звичайно, різні. Я бачу два шляхи, скажімо так, боротьби з корупцією – революційний і еволюційний. Ну, ті механізми, які пропонує нам Європа, якщо не говорити Європейський Союз, так? Третій сектор, звичайно, це такий еволюційний шлях. Тобто, наприклад, можемо ухвалити закон,
А про те, що члени сімей високопосадовців, вони повинні декларувати не тільки свої там прибутки, а й видатки. Так, тобто це світова практика, тому подібне. Звичайно, йдеться про люстрацію, скажімо так, розбити цей певний зв'язок від початку 90-х до сьогоднішніх років. Ну, можливо, все-таки я як романтик сподіваюся на революцію. Я багато часу віддав, ну, я особисто вважаю, на її підготовку, все для того. Ну, ми сподіваємося все ж таки на еволюцію, адже революція що... це кров і це ні, завжди. Ні, не обов'язково. Не обов'язково. Це погана асоціація. Просто йдеться про те, що взагалі в Україні треба ставити питання про перезаснування держави. Тому що, умовно кажучи, от є суди. Треба змінити взагалі, ну, от судову гілку влади, щоб вона була не корупційна. А ви швидко наберете нових суддів? У шляхом еволюційним ви їх не зможете набирати. А умовно кажучи, шляхом рішення згори про перезаснування держави, ми можемо, скажімо так, говорити про те, що ми спадкоємці УНР. Можемо говорити? Перезаснування держави? Чекайте, чекайте. Ну, Саакашвілі що... набрав міліціонерів, бачите, і переміг корупцію. Перенабрати, перенабрати, все просто зробити. І повірте, скажімо так, от багато наших людей зараз працюють в Верховній Раді. То вони не мали досвіду роботи в Верховній Раді. Нічого, пару місяців повчилися, так швидко почали, організували систему листування, запитів і тому подібне. Все вчить. Не треба думати, що хтось кращий суддя і його не можна поміняти. Де можна поміняти? Пане Дмитро, ваша перепрошую, ви хотіли зазначали щодо оцінки Греко. Все ж таки я тут знайшла матеріали. По п'ятибальній шкалі оцінюють ефективність реалізації антикорупційної політики України на 2,7 бали. Тобто по тим всім параметрам, які Греко виставляли для оцінки. Ось і сьогодні на круглому столі було досить багато цікавої інформації, дійсно від польовиків, від правників почуто. І ми протягом тижня готуємо резолюцію круглого столу у Фейсбуці, в групі Асоціації інституцій громадянського суспільства «Діалог з владою». Можна буде долучитися до обговорення резолюції, направленої до комітету Верховної Ради та інших установ. З точки зору взагалі корупції, ну дивіться, шановні, от в Європі корупція також є. Вона є у нас, вона є корупція в Європі. Головний чинник, головний взагалі ситуація, яка людям цікаво жити достойно. Це що таке корупція? От ви їдете на своїй машині, попадаєте колесом в яму, і це зрозуміло, що хтось дорожник украв гроші на асфальт, і ця яма там є. І ваше колесо лопається, ламається ваша машина. То відповідно корупція – це якість життя. То в тій ж самій Європі є корупція, вони також з цим борються. І ці рекомендації Греко також вони основані не на пустому місці. Ну, якщо немає явища, нашу якісь рекомендації робити. То відповідно наша задача взагалі і українців, і громадського сектору, і депутатів, і влади зробити так, щоб ці явища мінімізувати максимально. Щоб їх не було, щоб не було тих ям і так далі, так далі. А вже коли ми цього досягнемо всі разом, тоді вже можна буде говорити про якісь інші матерії, там, зміна ідеології, там, суть, що завгодно. Корупція як явище – це рівень життя. От якщо українці для себе це знак ваги поставлять, що от погано живу, тому що корупція, от відтоді почнуться зміни. До тих пір, поки вони цього не зрозуміють, воно як іде, так іде. Все, ну, дуже ми просто. Побачимо. Отже, ми сподіватимемося, що українці в своїй свідомості змінять своє ставлення до хабарництва і змінять своє ставлення до корупції, адже країни, де є високий рівень корупції, апріорі не можуть жити багато і заможно, і громадяни не можуть бути в таких країнах відчувати себе захищеними. Це сьогодні про головне. Зустрінемося завтра. В цій студії ми піднімаємо лише актуальні теми сьогодення. На все добре. До побачення.